Однаково вони підуть до чужого штрафного майданчика в пошуках щастя. Ну, Монако минулого сезону під час правління Раньєрі чимало забивав після стандартів. Так само забили Монегаски і в першому матчі проти Валенції от на цьому турнірі. Жао Мутіньо подає. Радамель Фалькао 1-0. Монако виходить вперед. Радамель із поверненням. Перший гол після травми для Радамеля Фалькао. Монако виходить уперед. Ідеальна передача від Мутіньо і ідеальний, по-моєму, удар від Радамеля Фалькао. Тут краще не проб'єш, як пробив Радамель Фалькао. Де були захисники Арсенала? Чому вони забули Радамеля? А кого ж тримати, як не Фалькао, у чужому штрафному майданчику? Забуває Фалькао перший гол у поєдинку. Давайте дивитися, офсайду ніякого немає. Проспав Лоран Косельний. Косельний заснув, причому так задрімав серйозно. Глибоким, дуже глибоким сном заснув.